Для освітян та здобувачів освіти у ДНЗ «Смілянський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів» був проведений майстер-клас із приготування страв із м'яса. Він відбувся у рамках проведення Всеукраїнського тижня професійної професійно-технічної освіти. Своїми секретами поділилася досвідчена кухарка Вероніка Сокоринська. Був проведений майстер-клас, на який запросили шеф-кухаря, соціального партнера мережі магазинів і кафе «Сільпо» Сокоринської Вероніки, для того, щоб вона показала нашим учням, як з професійної точки зору, як на кухні професіональній готуються страви, які є вимоги до цих страв, які є вимоги до технологій. І все це відбулося безпосередньо на лабораторії нашого закладу. Вероніка Сокоринська продемонструвала технологію приготування рулету делікатесного та курячого філе, фаршированого яблуками та горіхами. Проведений захід сприяв популяризації професії кухар-кондитер та підвищенню інтересу здобувачів освіти до сфери ресторанного господарства. Тиждень професійної освіти для цього закладу – це ще один привід нагадати, що представники робітничих професій вже протягом багатьох років користуються значним попитом на ринку праці України, а роботодавці готові пропонувати їм конкурентні заробітні плати та достойні умови праці.